В ефірі програма «Новий день». До нас у студію завітала студія сучасного танцю «Art Fusion», а саме художній керівник Аманова Олександра. Та, я так розумію, чемпіоном, бо вони з медалями вже Кунат Настя та Теренчук Тимур. Вітаю вас! Здравствуйте! Що це, власне, були за змагання, які ви нещодавно відвідали? Це був чемпіонат світу з хіп-хопу. Він проходив у місті Ліберець, недалеко від Праги, України, Чехії. Тимурчик, що це за медалі в тебе? Це з Чехії. Я виграв перше місце по хореографії, а друге по фрістайлу. Боже, то ти чемпіон, ти привіз перемоги. А в тебе, Настя? У мене друге місце за моє соло і перше місце за мій дует з моєю Софійкою. Я собі уявляю, як пишається художній керівник своїми підопічними. Розкажіть про свої відчуття. Ну, на самом деле, передать все, что там происходило, очень сложно. Как бы наши детки показали самый достойный уровень, который могли показать. Мы очень долго и сильно к этому готовились. Наши детки самые-самые трудяшки, которые только могли. Особенно Тимур у нас выступал в категории мини-кидс, там, где танцуют самые-самые наши маленькие кнопочки. Старались, выкладывались на все 100%. Мы очень были рады этой победе, потому что на самом деле это было очень сложно. Ну, вот такие вот медали привезли, очень этим гордимся, но это только начало, мы собираемся ездить дальше и дальше, это не первая наша поездка за границу на чемпионат мира, поэтому вот будем дальше развиваться в этом направлении. А куда наступный? Ну, это маленький секрет, мы приедем в августе, об этом обязательно расскажем. Скільки часу знадобилось, аби підготуватись до цього конкурсу? Приблизно 2 місяці. Ми готувалися дуже наполегливо, витрачали всі свої сили, час. І велике дякую нашому тренері, вона нас підготувала. Скільки разів на тиждень тренуєшся? Ну, майже кожен день, 3-4 рази на тиждень. Тимурчик, чия це була ідея піти от на танці? Це ти сам захотів? Чи це мама завела? Чи папа? Я сам захотів. Ти сам захотів? І з яким настроєм кожен раз йдеш на тренування? Хороший. Тобі подобається? І будеш ще продовжувати? Так. Як мотивувати дітей? Ну, что касается именно вот таких вот маленьких, потому что у нас есть детки, которым по 3-4 годика, а у нас все проходит в форме игры. Потому что как бы стать целый час и отрабатывать движение, на самом деле это очень сложно. Поэтому мы с ними придумываем разные интересные движения в роли сказки. И вот это вот все обыгрываем, немножко играемся, немножко занимаемся, немножко ругаемся. Но благодаря этому у нас есть такие хорошие результаты на сегодняшний день. Насправді, сьогодні підопічних у нас ще дуже багато, ще як мінімум 3 пари чемпіонів до нас сьогодні у студію завітало. Не перемикайте, 3 хвилинки, ми зараз повернемось. Давай 5, Тимур. Молодець! Давай 5, чемпіони. Дивимось далі. Продовжуємо. До нас приєднався ще один чемпіон Власко Григорій. Вітаю тебе, Григорій. Привіт! Привіт! Чемпіони! Знаєш, що ви танцювали разом на одній сцені, так? Що це був, власне, за танець? Тимурка, розкажи. Це було соло. Ми танцювали соло на великій сцені. Соло танцювали? А який це був танець? Робот. Робот? А який робот? Оптимус Прайм, Бамблби, може? Я ще не знаю. Ще не знаєш, а який твій улюблений? Оптимус. Ну, він самий головний. Оптимус Прайм. А твій який улюблений робот? Ніякий. А як вам взагалі було разом танцювати? Як вам? Ви друзі чи ні? Да. Да? А шкоду трохи робите? Чуть-чуть, да. А як поки не почали танцювати, як ви готуєтесь до танцю? Ну, ми повторяємо соло номер, щоб станцюватися. А якісь приколи є у вас свої? Так. Трошки посміятись треба перед танцем? Так. Олександра суворий викладач? Трохи.
Иногда, конечно, очень строгий, что касается, когда они действительно, как вы сказали, дуркуют. А иногда так, что мы с ними, ну, в основном мы с ними, конечно, друзья, но все равно дистанцию мы с ними держим, потому что тренер есть тренер, тренер-подружка есть тренер-подружка. Ну, в любом случае, я стараюсь как бы для них, чтобы быть немножко и подружкой, и все-таки строгим тренером, потому что у нас так не будет результатов. Потому что все детки в таком возрасте не любят дурковать, играть, бегать, прыгать. А иногда нужно их чуть-чуть присмирить для того, чтобы вот они поняли, зачем мы приехали на конкурс, что они там должны сделать. Вот мы им говорим, вот, например, Тимур, вот он танцевал у нас за робота, за первое место. Он станцевал на первое место, ему родители сразу пошли купили робота. Гришка у нас что хотел за первое место? Макдональдс ходил-то. Ну вот все, что они хотели, вот они вот станцевали на все 100%. Вот вы сначала выложите, сделайте то, что вы должны, а потом мы будем уже с вами играться. То есть вот так вот у нас все проходит. Яка вікова категорія дітей є у вас? У нас именно в студии занимаются детки от 3 лет. Як знайти підхід до таких діток? Адже інколи вони сором'язливі, інколи вони дійсно веселі, хочуть погратися. Для кожного ребенка у нас дуже індивідуальний підхід. З ким-то ми граємося полтренировки, а з ким-то ми полтренировки іноді мовчимо, ловимо волну. Ну, на самом деле, все детки очень, как бы, такие вот своеобразные, и каждому вот нужно, как вы говорите, действительно находить подход. Вот эту маленькую тонкую нить, мы ее всячески стараемся найти. Дякую, чемпионы! Давайте, один за всех и все за одного. Давай. Вау! Ууу! Все! Молодцы! Дивимось далі! Ми продовжуємо, і у нас у студії зараз Голунова Софія та Перимський Нікіта. Вітаю вас! Здравствуйте! Нікіта, в якому місті проходили змагання? У місті Ліберець. Які в тебе враження від цього міста? Я дуже захоплений. Гарний готель, гарне поміщення. Чи ти вперше був за кордоном? Ні. Які країни відвідав? Голландія, Польща. Це ти на конкурс їздив чи просто відпочивати? В Польщу просто відпочивати, а в Голландію на чемпіонат Європи. Тобто це не перший твій досвід? Не перший. Які ще ти змагання переміг? Чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи? Тобто зараз перед нами сидить чемпіон Європи? Ну, було багато учасників, 120 дітей, і я зайняв з них 12 місце. Чи брав ти участь в Україні в якихось відомих конкурсах? Так, The Challenge, LKS. Танцюють всі? Танцюють всі. Танцюють всі? І що? Не пропустили, ну я буду набиратися більше опиту. Сказали набиратись більше досвіду. Да. Але ти маєш всі шанси, переконано. Да. Софія, як добирались до місця проведення чемпіонату? Дорога була досить важкою, адже тільки приїхавши з одного чемпіонату, ми мусили їхати зразу на другий. І приїхавши стомленими о 4-й ранку до Вінниці, ну, бажання їхати ще кудись не було, але ми мусили. І вже о 7-й ранку нас батьки, так скажучи, на вокзалі проводжали до Львова. Приїхавши до Львова, ми вже там пересіли на автобус і понад 10 годин добиралися до Чехії. Чи весела була дорога? Так, незважаючи на те, що їхали доволі таки багато часу, дорога була веселою, адже колектив гарний, люди гарні, ну, добре все було. Чи дружня у вас взагалі компанія? Так. Хто твій найкращий друг? Ну, напевно, все-таки тренер, тому що тренер – це завжди підтримка, завжди поради добрі дає, ну, тобто не було ще поганих порад. І знаєте, як перед змаганнями завжди хвилюєтесь, і ніхто так не підтримує, як тренер. Як тебе вона мотивує? Розкажи. Соня, ти зможеш. Тобто така абсолютна віра у всіх діток.
Ну, вы знаете, мне кажется, что все дети, которые вообще у нас есть в студии, они все чемпионы, потому что для меня мои дети самые лучшие, которые вообще могут быть в мире. Я когда на них смотрю, когда они танцуют, хотя вот я этого не показываю, но у меня просто глаза набираются слез, потому что я просто помню, насколько, как мы долго к этому готовились, и когда они проходят вот один круг, второй круг, там, то есть там есть своя система отбора, и когда я вижу, например, Никита, вот он у нас проходил, ну, у него была самая тяжелая категория вот на чемпионате мира в Чехии, и вот когда он проходит финал, все, мы уже с родителями стоим, глаза полные слез, мы счастливы, уже не важно, будет у него первое, второе, главное, что он вот это маленькое, да, вот достижение у него уже такое, я вижу, насколько он прорывается, вот точно так же и Соня. Она вот у нас перед конкурсом, она такая сильная-сильная, вот когда выходить на сцену, она так уже немножко, Александра Вадимовна, может, я говорю, Соня, ты сможешь, есть, ты все сделаешь. И, конечно, хочется сказать очень огромное спасибо большое всем родителям, потому что если бы не наши дорогие родители, у нас бы не было таких заслуг, потому что настолько, насколько они мотивируют детей, столько, сколько они в них вкладывают, мне кажется, я не знаю, они большие у нас умнички, и благодаря нашим родителям, то есть у нас есть такие результаты, которые есть. Начиная вот с кроссовок, заканчивая вот одеждой, видите, что у нас у всех фирменная одежда, то есть нам Света-дизайнер, Света Тренчук шила эти кофты, она в них тоже вкладывала душу, они были у нас святые, счастливые, то есть они такие вот у нас везучие кофты. Большое ей спасибо огромное за эти шикарные кофты, и, конечно, огромное спасибо нашим родителям, потому что если бы не они, у нас бы просто не было таких результатов. Дякую ще одній парі. Давайте спасибо. 5. Ви молодці, ви круті. Чекаємо дякую. Наступних. Ми продовжуємо. У нас у студії Горбонос Софія та Яремина Катерина. Вітаю вас, дівчата. Скільки років займаєшся танцями? 5 років. І чи подобається? Що саме подобається тобі у хіп-хопі? Чому саме хіп-хоп? Мені подобається, тому що це дуже крутий стиль танцю, і мені подобається ним займатися. Ну, він такий динамічний, він такий потужний. Я не знаю, чи він завжди дівчачий, так? Він дуже різний. Можливо, ти володієш ще якимись стилями танцю? Ні, я володію тільки хіп-хопом. Тільки хіп-хопом. Молодець. Давай дайте. Карина. Софійка. Що тобі найбільше подобається в танцях? Мені найбільше в танцях подобається музика, і це неповільний стиль танцю, але як якийсь вальс, мені це дуже подобається. Чи часто ти відвідуєш різні конкурси? Так, да, часто. Ну, які ти вже відвідала, наприклад? Я відвідувала LKS, The Challenge і Feel the Beat. Молодець. Що це за медаль там така? Це з Чехії. Перше місце. Перше місце в чому? Коли я танцювала соло, я зайняла перше місце. А який стиль був соло? Можливо, в тебе був якийсь образ цікавий? В мене було багато образів. Я була в ролі такої дівчинки, потім в мене була роль, щоб такої енергійної дівчинки. Хто обирав тобі роль? Олександра Вадимовна і все. Карина, а що в тебе за медаль? У мене теж за перше місце по номеру. А який в тебе був номер? У нас був номер зефірки, ми виступали і ми перемогли. А хто тобі придумував образ? У нас був один образ, його теж придумувала Олександра Вадимовна. Олександре, я знаю, що ти мрієш стати дизайнером дитячого одягу, так? Да. А чи не думала ти створити мюзикл, наприклад, якийсь у хіп-хоп стилі, не просто окремими танцями, а задіяти от зі сценарієм, наприклад? Ну, от у нас якраз вчора був чотний концерт, і ми, кстати, над цим задумуємося, тому що настільки, наскільки наші діти можуть входити в різні ролі, їх можна було б вже робити такий определений мюзикл. Ну, все в планах, якби все в проєктах у нас, і у нашій студії Art Fusion дуже багато планів, тому все впереді, будемо старатися удивляти всіх наших дітей і наших зрителей.
Дякую, дівчатка, за таку приємну розмову. Давайте 5. Молодці, ось такі у нас переможці. Чекаємо наступних гостей. Ми знову продовжуємо, і у нас у студії Ноноян Карина та Мацько Даніїл. Вітаю вас! Добрий день. Що це за нагорода в тебе? У мене друге місце за соло. Яке в тебе було соло? Що за танець? Танець по хіп-хопу був. Який в тебе був образ? Образ був такий дівчинки, але вона була дуже поганою. Поганою. І як тобі у ролі поганої дівчинки? Не дуже. Не дуже, краще бути хорошою дівчинкою, правда? А чи є якийсь танець, який тобі запам'ятався найбільше? Можливо, якийсь надзвичайно цікавий образ тобі створила Олександра? Іменно цей образ, який буде на чемпіонаті світу, мені дуже сподобався. Останній все ж таки образ. Тобто він був не характерний тобі, але це тобі було цікаво, новий досвід. А в тебе, Даніїл, що за перемога? За дуети по хіп-хопу. Який в тебе був танець? Класний. Ну, в тебе не може бути іншого танцю, тому що ти крутий, правильно? Тому танець був класний. Чи вперше ти брав участь у змаганнях? Ні. Які ще в тебе є перемоги, можливо? Були перемоги в The Games на Фелзебіті. Потім Фелзебіт, номера. По Україні різні займали. Чому обрав хіп-хоп? Тому що цікаво. Що цікаво? Що тебе відрізняє від інших дітей, наприклад? Те, що ти любу секунду можеш круто станцювати? Так. А ти от на різних святах, десь, можливо, я не знаю, весілля, Новий рік, коли тобі кажуть: «Карино, станцюй», і ти такий: «Ой, нема питань, зараз я вам тут всім покажу», да? Ну, да. Які у вас враження від Чехії? Чи були якісь екскурсії? Були екскурсії в Прагі. І що ж ви побачили? Багато чого різного і гарного. Що запам'яталось найбільше? Коли ми їхали в автобусі. А що було в автобусі такого? Дуже весело було. Цікава компанія? Так. А є якісь у вас свої приколи, такі приколи Art Fusion? А ну разом покажіть, що це таке? Давай, раз, два, три. Чек. Так, а ну навчіть мене. Це що означає? Это когда мы делали поклон, вот детки, допустим, все станцевали, и вот так, чтобы было видно, что это Art Fusion, это Украина, мы все в конце делали, вот детки станцевали, так. И все делали вот такую штучку, чек. И все родители тоже вместе с нами делали такую штучку, чек. Давайте на раз, два, три. Раз, два, три. Чек. Ось такий в нас крутий колектив Art Fusion. І я думаю, що з такими дітьми працювати насправді легко, тому що вони такі якісь запальні, в них очі палають, і вони такі рішучі, мені здається. Ви знаєте, навіть коли у тебе температура, і навіть коли у тебе немає настроєння, коли ти заходиш в зал і бачиш оці гарячі очі, ти відбрасуєш всі, всі свої проблеми, заботи, ти включаєшся в роботу, тому що ти бачиш ці гарячі очі, це постійне бажання щось робити нове. Это очень вдохновляет, и я просто благодарна и счастлива, что именно у меня вот такая вот работа, потому что это, видеть вот этих вот маленьких кнопочек, это самое лучшее для меня, что может быть в моей жизни. Чи завжди образ у танцю відповідає характеру у житті? Ну, не всегда. И мы в танцах даже некоторые актеры, поэтому мы должны показывать любую роль, какая у нас есть. Разная бывает. Вы молодцы, хоча кто молодець? Ми молодці. Хто молодець? Ми молодці. Хто молодець? Ми молодці. Давайте 5. Робимо селфі за традицією нашої програми в кінці з зірками.